в цій пісні ще були такі моменти, що коли, от можеш запитати, хто пам'ятає теж такі моменти, коли навчився рахувати здачу, коли ти знаєш, що тебе в магазині можуть не обманути. Коли ти йдеш за хлібом якимось там рубляне, чи як тут в Польщі. Злотку несеш. Злотку несеш, да, і грошики, і злотку, і тобі дають здачу, а ти вже розбираєшся, що тебе не обманюють. Ну а тут в цій пісні ще такий смисл, що здачу навчився давати здачу і давати здачі. Ну таке, типу, таке двосмислене. Ну, типу, здачу давати це коли тебе ображають. Ну і рахувати при цьому також, щоб тебе не обманули. Я пам'ятаю такі часи дитинства, ваш один момент, коли навчилися решта в склепі раховувати, коли спродавця веде решту, і він лічить. Він вже спродавця, добував решту, отдав. Але це українським давати решту, то значить, коли хтось когось біє, то віць, чи зібронить, чи теж віць, отдавати, і теж давати решту, як в склепі. Ну, таке двохсмислене слово. Так що так. Польської мови такого немає, так? Да? Як тут здавати здачу, це як попити, бити когось? То вульгарно. Вульгарно, вульгарно. Ну, да, не будемо. У нас сьогодні дуже такий чудовий вечір, такий квартирний, це класно. Ми пропагани не будемо, так. Да. Зараз ми зіграємо пісню для вас. Пісня називається... Пісня «Ракети». Пісня називається «Ракети». Ми її теж не дуже часто виконуємо на концертах наших. Це пісня не зовсім про космос, а скоріше такі якісь роздуми вечірні або щось таке. Ну, така якась пісня «Мрія», можна сказати так. Пісня